У Мачухах люди привозять тварин на безплатне щеплення від сказу. Роблять це після того, як 9 квітня у Судіївці це захворювання підтвердилось у собаки, якого вкусила лисиця. У мене 5 собак, кіт, кішка, ось така агама. І ще у нас є хвилястий папуга. Ми дуже їх любимо і дуже переживаємо за їхнє здоров'я. Тому робимо їм всі прививки і зараз дуже великий спалах сказу. Великих тварин ветеринари вакцинують вдома. Господарі, які можуть це зробити самі, беруть препарат додому. Я маю собачку по імені Джека, якого дуже люблю. Він у мене ще молоденький, граливий і красивий. І котика Сімбака, теж якого я підібрала і теж якого дуже люблю. І хочу провакцинувати, тому що зараз дуже багато хвороб, які лисиці бігають і можуть розносити всяку інфекцію. Там, мабуть, третій рік бігала лисиця. Отам у нас внизу, де ставок, там нури. І я навіть, як було ще світло, я бачила, як десь около 10:30, 11:00 вона отут біжить, собаки розриваються всі. І отуди кудись, а потім через часа два назад. Ця вакцинація вимушена. Її проводять у 4 селах довкола Судіївки. Це у Мачухах, Сноповому, Шевченках та Сердюках, розповідає начальник Полтавської районної дільничої ветлікарні Микола Матюшев. Вакцина колиться, вона з віком з 3 місяців починає колоти. Тобто прививку щеплення проводиться собакам і котам з 3-місячного віку. Проводиться вона раз на рік. Протипоказань немає цієї вакцини, ніяких ускладнень вона не дає. За словами Миколи Матюшева, вакцинація безкоштовна і триватиме вона, доки не щеплять усіх тварин. Це не лише собак та котів, а й велику рогату худобу та коней. Якщо упродовж 2 місяців сказу на цій території не виявлять, то карантин скасують. Поки вакцинували 350 тварин. Загалом протягом цього року на Полтавщині виявили 8 випадків сказу. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.